Duch Twój nie ma jedno tego słowa, że za to wilno ospiewałby czudesa Twój. Невеликий ти, Господи, дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало би чудеса твої. Великий ти, Господи, дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало би чудеса твої. Сам нині, Владико, освяти воду Отцю духом твоїм святим. Oh,